НАБУ затримало фігуранта газової справи Онищенка. Детективи Національного антикорупційного бюро України в четвер, 12 жовтня, затримали підозрюваного в участі в злочинних схемах з розкрадання природного газу, видобутого в рамках договорів про спільну діяльність з державною компанією «Укргазвидобування», який переховувався від слідства і був оголошений в розшук з серпня 2016 року. Про посаду затриманого не повідомляється. Прес-служба НАБУ вказує, що фігурант так званої газової справи підозрюється в участі в злочинній організації, заволодінні чужим майном в особливо великому розмірі шляхом зловживання службовим становищем, відмиванні доходів, одержаних злочинним шляхом та фіктивному підприємництві. Затриманий підозрюється в скоєнні кримінальних злочинів, передбачених Ч1 СТ 255, Ч4 СТ 28, Ч5 СТ 191, Ч4 СТ 28, Ч3 СТ 209, Ч4 СТ 28, Ч2 205 Кримінального кодексу України. Наразі затриманий перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Правоохоронці продовжують розслідування. Нагадаємо, ще одного фігуранта в рамках даної справи затримали 5 вересня поточного року. Нардепа Олександра Онищенка підозрюють в організації схеми з розкрадання коштів при видобутку і продажу природного газу в рамках договорів про спільну діяльність з держкомпанією «Укргазвидобування», в результаті якої державі було завдано збитків на суму близько 3 мільярдів гривень. Втім, він встиг втекти з України до того, як Верховна Рада зняла з нього депутатську недоторканність і дала згоду на кримінальне переслідування. За матеріалами сайту news.gr.com.